Ми їх обрали на свою голову, а вони мало того, що забули про нас, так ще й кепкують. Чому політики забувають про обіцянки дбати про своїх виборців і як стимулювати обранців бути добропорядними та чесними? Відповіді на ці та інші запитання ми спробуємо знайти у передачі «Служба розшуку депутатів». Мене звуть Микола Кобилюк. Щирі вітання. До складу депутатського корпусу Юрій Ткачук потрапляв двічі. З першої спроби він представляв політичну партію «Батьківщина», з якої його та групу інших політиків вигнало керівництво політсили у січні 2011 року. Тоді у заяві бюро обласної організації цих депутатів було названо зрадниками, адже вони підтримали кандидатуру регіонала Віталія Михайлішина на посаду секретаря міськради. Через свою нестійку політичну позицію, безпринциповість і фактично злиття із партією регіонів, цю групу депутатів, як власне і у Верховній Раді, почали називати «тушками». А ось вдруге Ткачук потрапив до міської ради, представляючи партійні кольори рідного міста та одного з її лідерів, а за сумісництвом – бізнес-партнера Василя Продана. У сесійній залі депутат Ткачук, як правило, мало ініціативний. Принаймні, нам на очі не потрапляли жодні проекти рішень, підготовлені цим обранцем. Не вражає депутат і своїми промовами. Так, від початку роботи нинішнього скликання Юрій Ткачук порадував виборців виступом тільки один раз. І виглядало це ось так. Будь ласка, Ткачук Юрій Михайлович. Ткачук Юрій Михайлович, заявляю про конфлікт інтересів за голосування секретаря міської ради Продана Василя Сафоновича. Депутат не надто дружній до журналістів. Висновок про це ми можемо зробити з того, як якось він відверто нахамив у телефонній розмові журналістці «Молодого Буковинця». Та й з телеканалом ТВА він не надто охоче спілкувався. Не бажаю. Чому? Бо, мабуть. А це поцікавитись, коли ви з виборцями зустрічаєтеся, куди ви можете? Є написано. На сайті міської ради. А на сайті сказати? Не можу. Я не бажаю. Кажу, що будь голова. У мене голова болить, у мене серце горить, у мене нога болить. Голова болить. Вот так вот. Стучить по голові головна боль. Прославився і ледь не влаштував міжетнічний скандал Юрій Ткачук під час приїзду в Садгірську синагогу групи хасидів на відзначення шабату на честь цадика Фрідмана. Тоді, за словами очевидців, депутат увечері увійшов до храму начебто із ознаками алкогольного сп'яніння. Охоронці на вході до будівлі не впускали чоловіка, після цього Юрій Ткачук нібито вирішив помститися, вимкнувши електрику в синагозі на рубильнику. Ви робите велику проблему у своєму житті, а у вас ті люди, які не можуть, я не знаю, що вам об'яснити, я не знаю. Ви взагалі так живете, як в третьому світі всі. Я тобі об'ясняю, що у вас так підгорів рубильник, що він зараз виключиться. Може він не вертиться? Може ні, а може да. Я хочу, у вас є служба безпеки по електронехті? Дайте мені ту людину, вона піде зі мною, я їй покажу проблему. У вас має бути така людина? Повне діло, це можливо? Сьогодні. Сьогодні неможливо. Через 5 минут треба це рішити. Ні? Ні. Сьогодні неможливо. Да. Я вам, зараз я приватний підприємець, розказую, що у вас підгорів кабель. Прошу телебачення, є телебачення, під'їхати і подивитися. Якщо у вас є телебачення, я відкрию вам. Забери. Я вам відкрию. Забери. Вмиво ще забери. Я забираю, я покажу. Коли ми намагалися перевірити депутата на вміст алкоголю в крові, він кудись втік. Потім його таки знайшли. Він почав кричати: «Я зараз покличу Продана, він привезе свій телеканал», – сказав очевидець. Проте скандали з електрикою та Юрієм Ткачуком на цьому не завершились. Минулого року правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо розкрадання електроенергії цим депутатом. Та попри все це, ані керівництво фракції, ані регламентна комісія жодного разу публічно не відреагували на поведінку свого колеги. А чого ми ще не знаємо із життя депутата, дивіться у досьє.
Досьє. Ткачук Юрій Михайлович. Народився 15 травня 1970 року. Освіта професійно-технічна, безпартійний. Фізична особа-підприємець. У 2010 році обирався депутатом Чернівецької міськради від партії «Батьківщина». Проте через рік разом із групою інших депутатів так званих «тушок» був виключений із політсили. У 2015 році був обраний депутатом від партії «Рідне місто». За його кандидатуру проголосувало 620 мешканців Садгори при загальній кількості виборців на окрузі 4688. У 2016 році Юрій Ткачук задекларував нежитлове приміщення та майже 1 мільйон доходів. Депутат проводить прийом виборців кожного першого понеділка місяця на вулиці Ярослава Мудрого, 200. Чи можливо депутата знайти у прийомні дні у його приймальні? Чи складно виборцеві вийти на контакт із Юрієм Ткачуком? Та чи допомагає обранець чернівчанам у вирішенні їхніх проблем? Наша знімальна група традиційно вирішила перевірити це, відправившись до офісу депутата у Садгорі, де він мав би проводити прийом. Служба розшуку депутатів продовжує відвідувати громадські приймальні депутатів Чернівецької міської ради. Сьогодні перший понеділок місяця, а це означає, що у самісінькому центрі Садгори має проводити прийом виборців депутат рідного міста Юрій Ткачук. Спробуємо з'ясувати, чи є він зараз на місці. Він має в середу, він через... Можемо показати? Куди його? Так, ну обов'язково. Тут його приймальна на другому поверсі. А як туди вибратись? Там на сходи, у нас є все. А, тобто по сходах треба, так? Да? По сходах, так. Да. Туди наверх по сходах, от його двері, не перші, другі, треті. Перед послідні його двері. От там... Передостанні. Так, от там добре. Він приймає, ну його маємо через. Як сказали нам місцеві мешканці, зараз Юрія Михайловича Ткачука немає на місці, тому ми спробуємо йому зателефонувати. Добрий день. А скажіть, будь ласка, ви проводите сьогодні прийом виборців? Ну, я, коли є на роботі, туди привожу. Ну, на сайті міської ради зазначено, що ви проводите кожного першого понеділка місяця з 14 по 15. Ми зараз на місці, поблизу вашого офісу, і нам повідомляють, що вас немає на місці. Ну, правильно кажуть, немає, бо я від'їхав. Чи можемо ми з вами зустрітися? Ну, можемо, завтра, навіть. Я не знаю, коли, бо я за містом, коли буду, не можу. Ну, я в дорозі. Це може бути за годину, може півтора. Ну, давайте завтра зустрінемося. Як бачимо, депутат сьогодні відсутній на своєму робочому місці, тому ми спробували домовитися з ним про зустріч уже завтра на центральній площі поблизу міської ради. Наступного дня ми знову зв'язалися із депутатом, проте Юрію Ткачуку знову не вдалося знайти у своєму графіку вільної хвилинки для спілкування із службою розшуку депутатів. Ідеально було б, звісно, завтра сесія, там би і зустрілися. Якби, щоб я не планував собі, знаєте, що скільки справу лізь. Я ще в дорозі, і ви, я не знаю, ну дорога, якби я їду, я вже під у Чернівцях, але куди маю зайти, туди, знаєте. Ми повірили на слово депутатові і сподівалися, що зможемо зустрітися з ним на сесії міської ради. Проте Юрій Ткачук того дня був відсутнім у сесійній залі. Жодних дзвінків чи повідомлень про зміну його планів ми не отримували. Отже, таку діяльність депутата у частині прийому виборців ми оцінюємо вкрай негативно. Однак, якщо ж Юрій Ткачук таки знайде вільний час для зустрічі з виборцями, служба розшуку депутатів готова показати це в ефірі. Традиційно наша знімальна група вирішила з'ясувати, чи відоме пересічним жителям Чернівців прізвище та обличчя героя нашої передачі. Для цього ми опитали перехожих людей у центрі Садгори. Що знають чернівчани про Юрія Ткачука? Дивіться далі. Його звати Юрій Ткачук. Знайоме прізвище? Навряд, ні, я такого не бачу. Депутат Чернівецької міської ради. А кого знаєте із наших депутатів місцевих? Ви знаєте, що я останнім часом зайнята дитиною і взагалі не дивлюсь телевізор. Не тільки комп'ютер і... Ну, слухай там, радіо там, буває. Але так, щоб... Може, знайомі так на екрані цвітного, але щоб на екрані темного, то ні. Його звати Юрій Ткачук. Знайоме прізвище? Не знаю. Депутат Чернівецької міської ради. Знаю Бурбака. Ага. І то було Іван від Свободи. Але як його фамілія забула? Чи знаєте цю людину?
Його звати Юрій Ткачук. Знайоме прізвище? Не знаєте? Ні, я вперше бачу його. Його звати Юрій Ткачук. Знайоме прізвище? Поняття не маю. Він депутат Чернівецької міської ради. Ну так і що? А когось знаєте із наших депутатів? Та взагалі нікого не знаю і знати не хочу. Чому так? А чому? Тому що я їм не вірю. Я пенсіонер. Понимаете? Вже восьмидесятка на плечах. Вот. А то, що вони там говорять, це все мильні пузирі. Як загалом оцінюєте діяльність нашої міської ради? Ну, в принципі, я за Каспрука. Там уже одного сожрали, Федорюка, второго хотят сожрать. Ну, я за за Каспрука. Ти не знаєш Юру Ткачука? Хто-хто? Юра Ткачук, все ще не тримає. Ти що, не Сердикурська жінка? Так що б хотів? Ну, я знаю, що людина, як не знаю. Ми давно знайомі з ним, допомагає церкві. Так, дуже общительна людина. Як оцінюєте загалом його депутатську діяльність? Я не знаю, як депутатська діяльність, я знаю як людину, що він хороший, ввічливо, завжди, коли треба. Не то, що коли треба, але завжди відзивається, відзивчива людина, ага. Хороша, так що звернутися, чим може, поможе в будь-який час, якщо навіть зайнятий, він кладе свої справи і щось, посильно, можливо, завжди допомагає. Ви знаєте цю людину? Не знаю такі, вроді бачу цим космос, що там. Його звати Юрій Ткачук, він депутат міської ради. Не знаю. Як загалом оцінюєте роботу депутатів нашої міської ради? Я буду казати, ви самі знаєте. Ні, я не знаю цю людину. Його звати Юрій Ткачук, депутат Чернівецької міської ради. Не знаю. А когось знаєте із депутатів наших? Я політикою не цікавлюся. Загалом, як оцінюєте діяльність нашої міської ради? Ніяк. Чому? Тому що погано працює. Ну, подивіться на дороги. Які дороги? Знаємо. Хто це? Як він, Юра, фамілію забула. Те, що дійсно, що має енергію. Не знімайте. Його звати Юрій Ткачук. Він депутат Чернівецької міської ради. А толку з того, що вони зробили? А що вони зробили? Так. І Бурега, що вони зробили? Ну, я хотів би вас поцікавитись, що вони зробили? Бурега зробив багато чого. Бурега нам поклав дороги туди, поасфальтірували, то він багато чого. Ви б не цього Юру показували, ви б показували Казимировича. Так. От що він зробив? А що він зробив? Може, це нічого, тільки його то, що вибрали. І дороги сюди по Северена погані, клуб построїли, а дорогу яма на ямі, щоб ви пішли, проїхались туди. Ні, не знаю. Його звати Юрій Ткачук, знайоме прізвище? Ні. Він депутат Чернівецької міської ради. Не знаю. А когось із депутатів знаєте? Ні, нікого не знаю. А як оцінюєте? Бурегу. Да. А як оцінюєте його діяльність? Його діяльність оцінюю так, що він собі дорогу до себе зробив, а ми йдемо по своїй вуличці по коліну в болоті. Ага. Приблизно половина опитаних нами мешканців Садгори знають депутата міської ради Юрія Ткачука. Тому ми рекомендуємо депутатові більш активно працювати зі своїми виборцями. Якщо ви маєте що сказати про людину, яку обрали до влади і яка повинна дбати про захист ваших прав та інтересів, але цього не виконує, звертайтесь до служби розшуку депутатів. Свої історії про діяльність чи бездіяльність вашого народного обранця надсилайте за адресою, яку ви зараз бачите на екрані, або пишіть безпосередньо на сторінці телеканалу ТВА у Фейсбук. З вами був Микола Кобилюк. Бувайте!